Степана, Чтира, не жлоб і не скнира, дивне створіння, що любить сатиру. Його задавали п'янки. Я так скажу, п'янки і гулянки, першіговки, блядів. В нього є... Коротше, я скажу, що пісня була написана в одному примірнику, в одному екземплярі, він її загубив. У нього в машині є вудка і ружьо, він виловить сирину, постріляє все з вудьо. Так. Було. Було, але зараз я чемний. У мене жінка звідиться.